Ну от, власне, розібралися, що для росіян це буде невигідно, але логіки, враховуючи те, що у них немає в їх рішеннях, тому я не здивуюся, якщо вони все-таки це зроблять. Сподіваюся, що клепки вистачить не робити, хоча ми говоримо про тупу націю, з тупими рішеннями абсолютно. Так, трохи про Херсон. Давайте детальніше. Заяви РФ щодо складних рішень з Херсоном, з депортацією місцевих та загрозою підриву Каховської ГЕС. Росія почала накачувати інформаційний простір цілим рядом повідомлень щодо окупованого Херсону. Одночасно виступили новопризначений так званий командувач спеціальної військової операції Суровікін та гауляйтери частини окупованої Херсонської області. Тези у них були однакові. За їх словами, місцеві мають евакуюватися з правобережжя через наступ Збройних сил України. Дамба у Новій Каховці, типу, буде підірвана, а Херсон накриватимуть артилерією. А взагалі подальші плани РФ щодо Херсона залежатимуть від військово-тактичної ситуації. І не виключено прийняття непростих рішень. Це все цитати, щоб ви розуміли. Для розуміння, вже зранку 19 жовтня, тобто від сьогодні, жителів Херсону почали обробляти розсилкою СМС наступного змісту в оригіналі російською мовою. Обязательно эвакуируйтесь, будет обстрел жилых кварталов в ВСУ. С 7:00 автобуси от Речпорта на лівий берег. Тобто вони почали дійсно масовано концентрувати дії з переміщення цивільного населення. Найбільш загрозливою є насправді саме вкид відносно дамби гідроелектростанції у Новій Каховці. Справа в тому, що майже не загрожує мешканцям самого Херсону та правобережжя, яких РФ закликає евакуюватися, бо у результаті прориву дамби затопить лівий, а не правий берег Дніпра з Херсоном. Про мешканців Олешок, Кардашинки та Голої пристані, які реально перебувають під загрозою РФ, ніхто не згадує. До речі, це те, що я казав на мапі. От просто... Так, ну зовсім дивно, так? Вони намагаються на якесь дурне населення ось цю паніку навести, але ж у нас українці освічені, і принаймні там запитали б у якихось інженерів або геодезистів, які б могли сказати, так, куди далі буде відбуватися ось це, куди піде вода. Ну і от про Олешки я згадував Стрімноусов, що типу в Олешки можна, а можна і далі їхати там. Тобто типу... вони просто хочуть вивезти людей, щоб потім їх затопити? Таке враження трапляється зараз. Ну от, якщо затопить Олешки, а вони перевозять людей з правого берега на лівий в Олешки, то це означає, що вони хочуть затопити людей. Ти знаєш, можна припустити, але знову ж таки Крим залишиться без води, а це ж Херсонщина їм і потрібна була тільки заради води в Криму. Крім того, так, для Збройних сил України це не має жодного сенсу з точки зору перекриття шляхів відходу рашистського угрупування. Бо в Російській Федерації вже визнають, що всі мости через Дніпро, які знаходяться під її контролем, вже непридатні до проїзду. Не тільки бронетехніки, але й навіть вантажного транспорту. Тобто водночас для перекидання сил паромами, які зараз використовуються армією Російської Федерації, затоплення не складе додаткових ускладнень. Крім того, прорив дамби ГЕС в Новій Каховці загрожує зменшенню рівня води в Каховському водосховищі. Це призводить до цілого каскаду наслідків. Загроза системи охолодження Запорізької атомної електростанції, порушення функціонування всякого аграрного і побутового водопостачання південних районів України, а також промислового Дніпровського марганцевого басейну. Більше того, реалізувати підрив дамби ракетними чи артилерійськими ударами не просто складно, а нереалістично з огляду на капітальність цієї споруди. Єдиний можливий варіант – спеціальні великокаліберні бетонобійні авіабомби вагою в декілька тонн, носіїв яких в Україні просто немає. Тобто, якщо це і трапиться, то це однозначно Російська Федерація.